кожним роком на Тернопільщині кількість тварин, які хворіють на сказ, зростає. Епідеміологічна та ветеринарна служба занепокоєні, адже тварини нерідко нападають і на людей. Від початку цього року в нашій області було зареєстровано кілька таких випадків. Наприклад, у січні в селі Літятин Бережанського району на жінку напав вовк, у якого після досліджень підтвердили сказ. А у лютому у селі Вишнівчик Теребовлянського району скажені домашні коти покусали літню жінку. Хоча і Тернопільщина за темпами поширення сказу у трійці лідерів, невтішною залишається ситуація по всій Україні. У 2011 році було зареєстровано 540 неблагополучних пунктів, де захворіло 607 голів різних видів тварин. То вже в 2012 році, це рік ще поки що продовжується, вже 807 пунктів і 929 захворілих різних видів тварин. Щодо нашої області, значить, за станом на 1 жовтня поточного року у нас захворіло 109 тварин різних видів. Зокрема, лисиць 52 голови, собак 28, котів 22. Як бачите, що на лисиці припадає майже 50% всіх спалахів захворювань. Щодо профілактики сказу в Україні і на Тернопільщині, зокрема, то це в основному вакцинація. Щеплюють переважно собак, а у випадках спалахів захворювання – і велику та дрібну рогату худобу, коней та інших домашніх тварин. Цього року випадки сказу серед продуктивних тварин не реєстрували. У Європі вже давно почали використовувати вакцину у приманках, проковтнувши яку тварина отримує імунітет до хвороби. Цей метод ефективний, адже у європейських країнах проблеми сказу нема. В окремих областях нашої держави, зокрема Київська область, Автономна Республіка Крим, Південні області, інші, свій час була застосована і в поточному році Донецьк, так само в тому числі, оральна вакцина, тобто задавання приманки, де є вакцина проти сказу, і таким чином проходить вакцинація, в основному це йде у дикій фауні. От і це дає певний результат. Проблемою для Тернополя є безпритульні собаки, які також є активними розповсюджувачами сказу. Вилікувати сказ серед тварин неможливо. Єдине, що може вберегти від захворювання – профілактика. Вакцина для щеплення тварин проти сказу є, кажуть в управлінні ветеринарної медицини. Проблема в іншому – в нашій області нема чіткого обліку тварин, зокрема собак. А отже, невідомо, скільки потрібно замовляти вакцини.